Після уроків шепетівські школярки інколи зустрічаються серед місті поділитися творчими планами, кожна своїми. Олександра Балагур показує власноруч розписані акриловими фарбами речі. Дівчина каже, сама навчилася малювати. Брала участь у фестивалі «Єдина родина» в номінації «Образотворче мистецтво» і перемогла. Перша моя робота – це дракон. І робота, яку я малювала на самому фестивалі, є робота «Скрябін». Також я представляла роботу «Майнгерц Бренд», що є цитатою з пісні «Рамштайн». Та говорить, чим їй подобається «Рамштайн». Вони в такій формі, в піснях, вони беруть теми актуальні, наприклад, тему боротьби, тему війни. І все це за чудово написаним текстом, за такою легкою вуаллю, якої є свої пасхалки. Перше місце в номінації отримав і створений на фестивалі трьома авторками анімаційний фільм. Найвищі нагороди судді віддали вокальним номерам шепетівчанок, сольним та гуртів «Толока» і «Кумасі». До фестивалю шепетівчанки підготували два перформанси. Моделями були дівчата з театру мод-центру творчості. Теми для них, а також дизайн одягу вигадала Наталя Рула, яка, каже, відвідує шепетівську школу лідерів. Наш викладач Світлана Миколаївна Рула запропонувала мені і іншим дівчатам спробувати себе у ролі дизайнерів, бо все-таки лідери, вони можуть все робити, і мультфільми, і колекції одягу. Один перформанс мав назву «Дріади». Дівчата в образах вартових лісу знімають свої зелені шати, під ними забинтовані рани. Їм погано від того, що люди роблять, їм це шкодить, і вони кричать про це, але їх ніхто не чує. Бо так само земля кричить про те, що ми її вичерпуємо, ми беремо від неї щось, але ми не віддаємо їй нічого. Ми віддаємо їй тільки сміття. Другий перформанс звався «Дихати» – про ізоляцію в суспільстві через пандемію коронавірусу та в Афганістані через режим талібів, пояснює авторка. Всі вони надягають маски, їм тяжко дихати. Хтось без моральної підтримки, хтось без фізичної підтримки. Дівчина говорить, готувалися до виступів 2 місяці, робили ескізи костюмів, шили і виготовляли аксесуари. На такому фестивалі я була в перший раз. Для мене це було дуже складно, я дуже боялася, але все вийшло. Загалом шепетівчанки отримали 7 нагород у номінаціях. Наталя Рула стала володаркою гран-прі. Та каже, результатом і вона, і викладачі центру Світлана Рула та Жанна Балагур, і решта учасниць задоволені. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.